Сьогодні, 12 жовтня, відбулося засідання виконкому. Вступним словом виступив мер міста Юрій Фомічев, який коротко розповів про нинішні проблеми перед початком опалювального сезону. Йшлося про укладання меморандуму, про спроби закупівлі газу через систему Прозоро, про рішення Мінрегіону та вирішення проблем за допомогою комісії по чрезвичайним ситуаціям, про варіанти можливого підвищення цін на опалення і велику ймовірність неоплати населенням за комунальні послуги. Про рішення виплати компенсації теплокомуненерго, які вони понесуть у опалювальному сезоні 2021-2022 років. Про прийняття рішень про знаходження додаткових ресурсів на державному рівні і внутрішніх резервів міських бюджетів для бюджетних споживачів. Отже, ми в сухому залишку маємо зафіксовану ціну газу 7420 без транспортування, а з транспортуванням близько 9300 на котельні. Для потреб населення ми знайшли компромісну ціну для бюджетних організацій і для теплокомуненерго 18300 на котельні з урахуванням транспортування. Круглими цифрами кажу, до гривні не буду округляти. Ми маємо гарантоване газопостачання, хоча з цим, на мою думку, є певні ризики. Чому є певні ризики? Тому що сьогодні, по останнім даним, близько 18 мільярдів кубів ми маємо в газосховищах НАК «Нафтогазу». Серед цих 18 мільярдів кубів, близько 7 мільярдів кубів, трошки менше, це не наш газ. Це газ, який в нас знаходиться на зберіганні газових трейдерів, які його можуть в будь-який момент витребувати його і забрати з газосховищ. Тобто проста арифметика залишається близько 12 мільярдів. На опалювальний сезон Україна витрачає від 18 до 21 мільярда кубів газу з урахуванням генерації електроенергії з газу. Залежить від того, яка генерація при цьому працює більше. Тобто бачимо певний дефіцит, але разом з тим є ще одна складова. Укргазвидобування за квартал видобуває близько 3,5 мільярдів кубів. Тобто за два квартали, а опалювальний сезон це зазвичай два квартали, ми повинні отримувати з наших надр додаткові 7 мільярдів кубів. І нам, як кажуть, в режимі онлайну вистачить газу на опалювальний сезон при такому ощадливому використанні цього газу. Скоріше за все, баланс газу буде скоригований через зупинку деяких підприємств, які споживають газ. Це об'єктивні речі, бо такі ціни не дозволяють їм працювати. Разом з тим ми маємо дефіцит по вугіллю, і це може призвести до того, що генерація електроенергії на газовій складовій може потребувати більше газу. Але разом з цим є такий позитивний момент, на мою думку, збільшення виробництва електроенергії на «Екенергоатом». І в цьому опалювальному сезоні енергоблоки атомної генерації повинні працювати на свою проєктну потужність, без зупинок на ремонт, без непланових зупинок для балансування, що ми бачили в останні роки, дуже часто використовувалося. А ближче до фіналу безпосередньо про Славутич. Ми залишаємо на цей опалювальний сезон тариф для населення на рівні минулого опалювального сезону. Він у нас не змінювався з 2017 року, якщо я не помиляюся. І він залишається таким самим і на цей опалювальний сезон. Незважаючи на те, що об'єктивний тариф суттєво більше. Це є та домовленість, яка зафіксована в меморандумі. Меморандум не є підзаконним актом чи нормативним документом. Це є домовленість, це є договір всіх сторін, який направлений на забезпечення сталого проходження опалювального сезону і розрахунків за спожиті енергоносії. Я дуже сподіваюся, що наші мешканці також проявлять відповідальність, відреагують на такі речі в бік споживачів і будуть сумлінно сплачувати за спожиті комунальні послуги. А сьогодні борг населення Славутича 29 мільйонів гривень. Це дуже суттєво. Ми не можемо собі дозволити накопичувати борги, якщо хочемо працювати далі
в сталій системі теплопостачання. Ми йдемо на всі можливі і неможливі речі для того, щоб людям не збільшувати навантаження в цьому опалювальному сезоні. Але я закликаю бути відповідальним з обох сторін. Ми забезпечуємо теплом наші домогосподарства, але своєчасно повинні за це розраховуватись. Ті, в кого немає такої можливості, звертаються за субсидіями, отримує субсидії, підтверджує це відповідними документами. Іншого варіанту просто немає. Ну, його просто сьогодні не існує. Те саме стосується тарифу на гарячу воду, бо задавали питання таке, а на воду ціна зміниться? Ні, не зміниться. Ми вже подали гарячу воду в нашу систему. Димова труба вийшла з ремонту, ми почали її експлуатацію. І з суботи з вечора в наших домівках з'явилась гаряча вода. Зрозуміло, що є поточні питання по окремим будинкам, там працюють управляючі компанії спільно з тепломережою. Сьогодні ми розпочинаємо опалювальний сезон в місті Славутичі. До вашої уваги, графік запуску системи опалення в Славутичі поквартально. Планується підключити все місто за 3 дні. Ще раз наголошую, він стартував на рівні фінансового минулого року. Жодних змін в тарифній політиці для населення не відбудеться, незважаючи на те, що у нас сьогодні в порядку денному тариф економічно обґрунтований, який ми розглядали спільно з комунальним підприємством. Вчора ми поспілкувалися з комісією громадською. Ну, було б несправедливо навантажувати їх цим тарифом, тому що він все одно не має жодного відображення для потреб населення. А ключове, чим займається громадська комісія, вона перевіряє тарифи для населення. Тому ми знайшли розуміння в тому, що цей тариф ми приймаємо на виконкомі, ставлячи їх до відома. А в подальшому з метою компенсації витрат нашого комунального підприємства з міського бюджету залучимо експертів, які перевірять ці розрахунки для того, щоб наші дії були виправдані і законні. Ми звернулись від Київського регіонального управління асоціації міст до обласної ради Київської з проханням знайти можливість хоч частково компенсувати місцевим бюджетам втрати, пов'язані з компенсацією для ТКЕ через незміну тарифів. Мова йде про те, щоб знайти в обласному бюджеті умовну цифру, зараз обговорюється, 150 гривень з гігакалорії генерації для населення в період жовтень-грудень 2021 року. Чому мова йде про ці 3 місяці? Тому що зміни в податковому кодексі щодо розподілу ПДФО і збільшення частки ПДФО для місцевих бюджетів на 4% буде працювати в 2022 році. 2021 рік жодних компенсацій ми не бачимо. Ми, на жаль, призупинили більшість робіт по благоустрою, які планували на цей рік, які вже навіть частково були закуплені матеріали, будемо переносити їх на наступний рік. З цією метою акумулюються кошти з різних джерел, для того, щоб ми могли завершити опалювальний сезон і максимально розрахуватися за енергоносії. Хоча дефіцит ми відчуваємо, і невиконання бюджету, скоріш за все, у нас буде до кінця року. А рішення виконкому про встановлення тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання, послуги з постачання теплової енергії і постачання гарячої води, які надаються КП у ЖКГ, зачитала керівник відділу ЖКГ Болдирєва Альона. Пропонується першим пунктом взяти до уваги саме цей меморандум про взаєморозуміння щодо врегулювання проблемних питань у сфері постачання теплової енергії та постачання гарячої води в опалювальному періоді 2021-2022 року. Також додається текст меморандуму для того, щоб всі бажаючі могли з ним ознайомитися. Меморандум – це основа для того, щоб ми включили в розрахунки економічно обґрунтованих тарифів вартість газу для населення та бюджетних установ. Другим пунктом пропонується встановити комунальному підприємству управління житлово-комунального господарства тарифи на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання і послуги з постачання теплової енергії, постачання гарячої води на період з жовтня 2021 року по вересень 2022 року згідно з додатком. Дані тарифи на економічно обґрунтованому рівні на сьогоднішній день за розрахунками становлять для населення 2907 гривень 6 копійок
для населення. Для бюджетних установ та релігійних споживачів – 4143 гривні 69 копійок. Інші споживачі, тобто всі підприємства, бізнес – 5298 гривень 53 копійки з ПДВ. Комунальному підприємству управління житлово-комунального господарства застосувати до кінцевих споживачів населення у опалювальному сезоні 2021-2022 років тарифи на послуги з постачання теплової енергії, постачання гарячої води в наступних розмірах. Тарифи на послугу з постачання теплової енергії з врахування витрат на утримання та ремонт центральних теплових пунктів, також без врахування витрат на ремонт центральних теплових пунктів на рівні 1620 гривень 33 копійки з ПДВ для населення. І також тарифи на послугу з постачання гарячої води на рівні 113 гривень 53 копійки з ПДВ. Тобто на рівні, затвердженому рішенням 2017 року. Управлінню фінансів, як вже було зазначено, рішенням пропонується передбачити в проєкті бюджету Славутицької міської територіальної громади на 2022 рік кошти на компенсацію витрат комунальному підприємству управління житлово-комунального господарства, що не покриваються тарифами, які застосовуватимуться в опалювальному сезоні 2021-2022 року. І ще одне доповнення міського голови. Ті будинки, які вважають за необхідне відтермінувати початок опалювального сезону, який розпочався сьогодні в Славутичі, можуть повідомити про це теплопостачальну організацію через рішення самого будинку. В електронному варіанті, в письмовому, просто зібратись. З урахуванням пандемії, мені здається, електронний варіант найкращий. Практично у всіх будинках є відповідні електронні вайбер, телеграм, групи. І уповноважені по будинку можуть про це проінформувати теплопостачальну організацію, що включення нашого будинку поки що відтерміновується. Як тільки ми відчуємо необхідність, ми подамо відповідну заявочку, без жодної зайвої бюрократії, опалення буде включене до того чи іншого будинку. Справедливо було б розглядати це і в контексті боргів за спожиті теплові теплоносії, за спожиту теплову енергію і інші комунальні послуги. Поки що про це мова не йде. Поки ми намагаємось переконувати, і далі працюють юристи безпосередньо комунальних підприємств з тими найбільшими боржниками, спонукаючи їх до, ну, в першу чергу, здорового глузду. Бо ми граємо самі проти себе, коли намагаємось обдурити комунальне підприємство, не сплачувати за спожиті енергоносії. В будь-якому разі це шлях до зупинки надання комунальних послуг. А інколи це ще й ризики втратити своє майно. Ми повинні розуміти, що з кожним роком, з кожним опалювальним сезоном ця ситуація буде тільки посилюватися. Відповідальність майном за несплачені комунальні послуги буде реалізовуватися все більше і більше. Тому, будь ласка, враховуйте це. Виконком прийняв рішення практично одностайно при одному, що утримався.